До виборів жодних сенсацій, принаймні від НАБУ. Гучних затримань у найближчі тижні детективи не планують. Такі повідомлення з'явилися в ЗМІ. Мабуть, бюро хоче уникнути звинувачень у підігруванні тій чи іншій політичній силі під час передвиборчої кампанії. Усе ж таки топ-корупціонери і топ-політики у нас в країні, ну, це, як правило, одні й ті самі люди. Візьмешся за когось, одразу звинувачують у тому, що це політичне переслідування. Але не тільки НАБУ займається полюванням на корупціонерів. Інші органи звітують про сотні судових вироків. Кого ж спіймали? Та чи злякало це інших корупціонерів? З'ясовувала Інна Томіна. Наловили багато за ґратами одиниці. Торік тільки 6% засуджених за корупцію отримали реальні терміни. Посадили менше півсотні хабарників із майже 8 сотень. Більшість відбулися переляком і штрафами. Дійсно, коли ти береш ті цифри, там, кого було посаджено в топ-корупційних справах, це не справляє враження. Чому? Тому що, по-перше, це довготривалі справи, це ті справи, які йдуть роками, і очікувати рішення суду в таких топ-корупційних справах за, там, наприклад, рік було б не дуже доцільним. Тим часом у Генпрокуратурі запевняють, аби статистика злочинів та покарань не пригнічувала, треба змінювати підхід. Лише масові арешти не вирішать усіх проблем. Корупція – проблема номер один в нашій країні. Про це всі знають. Коли кажуть, що треба робити, більшість говорить, треба більше саджати корупціонерів. Я думаю, що це не повна відповідь. Так, треба закривати корупціонерів, але головне – закрити джерела корупції. Та поки ані темп, ані зміст цих закриттів геть не вражають і нагадують радше імітацію боротьби з корупцією. На гачок потрапляє зовсім невелика риба, а швидше мальок. Абсолютна більшість вироків стосується якихось дуже низького рівня чиновників. Голови сільрад, там, працівники лісгоспів, причому на рівні якогось лісоруба. Стосовно справ по топ-корупції, де крадуть вагонами, відсотком ВВП, досить багато справ просто тормозилися на рівні і тормозяться на рівні судів. В Україні є безліч методів, як розсипати справу в суді. Засідання постійно переносяться, то сторона не з'явилася, то суддя у відпустці, то взагалі судити нема кому. Тож наш суд – найкращий друг корупціонера. Буквально позавчора були оприлюднені НАБУ дані з їх 200 справ, які вони вже завершили розслідування і передали до суду. Більше чверті не мали ще підготовчого засідання. І, наприклад, деякі не мали підготовчого засідання, ну, по факту, першого засідання, більше ніж 2 роки. Усі сподівання активісти покладають лише на новий антикорупційний суд. Навряд чи хтось сяде в тюрму в найближчий час до запуску антикорупційного суду. А після запуску це ще має пройти кілька місяців, а то можливо рік, щоб суд розглянув всі докази. Але й старим судам теж готують апдейт. Ініціативу напередодні озвучив президент. Реформа останніх років не була успішною. Наша команда готує план подолання корупції в судах. І найближчим часом ми окремо його представимо. Почнемо з запуску антикорупційного суду. Та як саме долатимуть корупцію в судах, поки не уточнюють. Лише заявляють, що це перший етап. Потім візьмуться за контрабанду та рейдерство, а згодом обіцяють вивести економіку з корупційної тіні. І те, і інше зараз є нормою для нашої країни. Це діагноз, але це не вирок. Будемо, обіцяю, лікувати. Вірю, що у найближчі місяці ви помітите відчутну різницю, а у наступному році ці явища перестануть бути системними. А ще в команді Зеленського всіх закликають до антикорупційної боротьби, приміром, за винагороду повідомляти про випадки хабарництва. Та головне, аби ця боротьба сама не перетворилася на чергову корупційну годівницю. Інна Томіна, Дмитро Курченко, подробиці тижня, телеканал Інтер.